Ще одна трагічна подія сталася цього дня, цієї ночі. Це розстріл нацгвардійців у Дніпрі. І відомо, що стрілка вже затримали. Отже, у Дніпрі 20-річний нацгвардієць розстріляв караул військовослужбовців на території південного машинобойного заводу «Южмаш». Загинули 5 осіб, ще стільки ж отримали поранення. Чоловік відкрив вогонь з автомата близько 4 ранку, і за попередньою інформацією він зайшов до зброєвої кімнати, забрав автомати, патрони і потім почав стріляти в товаришів по службі. На той момент в караульному приміщенні було близько 22 солдатів, двоє з них вибігли на двір і викликали поліцію і швидку. Військовослужбовець Національної гвардії України, солдат строкової служби Рябчук Артем Юрійович, 2001 року народження, під час видачі зброї з невстановлених причин пострілами з автомата Калашникова розстріляв караул військовослужбовців Національної гвардії України, після чого зі зброєю втік. Командування Національної гвардії висловило співчуття родинам загиблих під час трагедії у Дніпрі. Від куль солдата-строковика загинули старший лейтенант Олександр Буганов, молодший сержант Олександр Драган, старший солдат Артем Левківський, солдат Леонід Чернік та контролер контрольно-пропускного пункту Віра Лебединець. І трагедію в Дніпрі прокоментував президент Володимир Зеленський. Він висловив співчуття сім'ям загиблих та закликав правоохоронців інформувати суспільство про мотиви та обставини злочину. Цитата: «Обов'язкові кадрові висновки повинні бути зроблені в найближчий час», написав Зеленський на своїй сторінці. І зараз маємо на зв'язку Аліну Михайлову, депутатку Київради від фракції «Голос». Пані Аліно, доброго дня. Доброго дня. Давайте спершу поговоримо про цю історію. Чи є якісь подробиці, як розгортатиметься далі ця історія? Те, про що написав Володимир Зеленський, про те, що відповідні кадрові зміни мають відбутися в зв'язку з цим, кадрові висновки, точніше. Звичайно, це буде розслідуватися ДБР, і умовно ніхто, мабуть, з нас не має робити передчасних якихось висновків. Але те, що в першу чергу ми маємо всі розуміти, що це питання того, яким чином людина, скоріш за все, з психічними розладами потрапила на службу. Це питання якості проходження військово-лікарської комісії ВЛК, те, що проходять люди, коли йдуть на строкову службу. Це питання також порушує те, що чи потрібна нам строкова служба, чи потрібно нам все ж таки контрактна служба, і чи з цієї ситуації будуть зроблені висновки, не просто на папірчиках, знаєте, що ми покарали всіх винних, командир там догану, того звільнили, тих поміняли. Це питання більш глобальне, і воно в Україні у нас стоїть дійсно гостро. Просто сьогодні це стало відомо на всю країну, те, що військово-лікарські комісії працюють абсолютно неякісно. Я навіть не впевнена в тому, що ця людина проходила хоч якісь мінімальні співбесіди з психологом, з наркологом, Це в черговий раз нам доказує те, що Україні потрібна сьогодні контрактна служба з людьми, які проходять повний контроль, в тому числі, окрім всіх психологічних тестів, контроль на те, чи людина взагалі придатна до служби, із яких мотивів вона йде на цю службу. Тому якби дуже хотілося, щоб ця ситуація дійсно нам в черговий раз показала, знаєте, повну картинку того, що відбувається у військах. І це ж не тільки на питанні фронту. Хлопцю було 20 років, він строковик, я не думаю, що він був на війні, там, і в нього міг бути посттравматичний синдром через війну. Скоріше все, це якийсь просто психологічний розлад. Це ніяким чином його, звичайно, не оправдовує, але в тому числі в тому, що ця людина потрапила, що цій людині до рук дійшла зброя, винні люди, які цю людину взяли на строкову службу. Пані Аліна, а вже була якась реакція від місцевої влади? Від Дніпровської не знаю, Київської міської не бачила також. Почули вас. Скажіть, будь ласка, а от ваша організація долучилася вже до допомоги сім'ям загиблих? Яка саме організація? Ваша громадська організація, зараз скажу точну назву, бо так на пам'ять не... Організація «Армія СОС». Наша організація «Армія СОС». Так. Ми не займаємося допомогою загиблим, ті, хто загинули в цивільних умовах. Ми займаємося допомогою військовим на фронті.
А чи зверталися до вас постраждалі? Тому що за попередню інформацію, здається, 5 поранених, окрім загиблих, ще є. Так, є інформація, що хтось у важкому стані, поки що не зверталися. В Дніпрі насправді дуже хороші лікарі. Бажаю швидкого одужання та повернення в строй і хлопцям, і дівчатам, там, наскільки я знаю, також є поранені. По допомогу поки що ніхто не звертався. Пані Аліно, тепер давайте поговоримо з вами про загрозу війни. Наскільки взагалі ми готові до неї і матеріально, і морально? Ми готові і матеріально, і морально. Ну, знову ж таки, нас зараз супер достатньо, точніше, підтримують наші колеги за кордону, в частності Британія. І наскільки я знаю, що окрім противотанкових ручних гранатометів, вони будуть надалі надавати допомогу посильну, допомогу озброєнням. В чому є дійсно вагома підтримка сьогодні України, тому що, на жаль, поки що там по зброї ми користуємося застарілою зброєю. Також зараз йдуть переговори про те, щоб брати у країн наших друзів в Чехії, Словаччини зброю, точніше боєприпаси до зброї, яка є сьогодні в нас. Це і снаряди артилерійські, це і для підствольних гранатометів також гранати, тому що сьогодні в військах є дефіцит цього. І це зрозуміло, тому що 8 років іде війна, і боєприпаси, в принципі, мають таке свойство закінчуватися. По моральному армія повністю готова. Тобто, якщо ми говоримо про схід, всі бойові готовності, ніхто не панікує, всі готові до того, щоб продовжувати, власне, всі ті дії, які робилися 8 років, захищати свою країну. Якщо ми говоримо про населення в Україні, в частності в Києві, у людей нема страху війни, у людей є страх від того, що вони не до кінця розуміють, що їм робити, якщо почнуться якісь бойові дії не тільки на Донецькій, Луганській області, а, наприклад, там Сумська область, Чернігівська область, там Житомирська область, частина, де на сьогодні говорять люди, експерти про те, що можуть бути також загрозливі напрямки. Наскільки столиця готова до бойових дій? Сьогодні ми проговорюємо з нашою владою, з моїми колегами по депутатському корпусу про створення певного координаційного штабу. Наскільки я знаю, також районні адміністрації, у них відбувалася нарада про те, що кожен район, наприклад, Деснянський район, скоріш за все, буде споруджувати фортифікаційні споруди на в'їздах в сам район, тому що він вже межує, власне, надалі з можливими шляхами заходу техніки. І кожен район проходить там якісь певні підготовки. Знову ж таки, у нас тренується ТРО. У нас багато ветеранів йдуть на записуються в територіальну оборону, в резерв, займаються самі самостійно тренуваннями там кожні вихідні. Я знаю, що є групи моїх побратимів, які людям, які, наприклад, не хочуть на даний момент записуватися в територіальну оборону, вони займаються тренуваннями для того, щоб цивільне населення просто було готово. Це там бойове злагодження певне, це розуміння, яким чином буде функціонувати місто під час будь-яких бойових дій. Ось тому таким чином у нас ще є питання по бомбосховищам, місцям для укриття. От з понеділка ми сьогодні домовляємося з районними адміністраціями кожного району про те, щоб зробити ревізію. Тобто багато хто говорить, що ось є там перукарні в місцях, де мають бути укриття, або там якісь магазини. Це нормально. Питання в тому, чи знають власники, орендарі цих приміщень про те, що в разі настання воєнного стану умовно або будь-якої загрози, їх приміщення мають бути доступні мешканцям, які живуть біля них. Пані Аліно, на це питання відповідь почули. Вибачте, що перебиваю вас коротенько. Давайте тепер поговоримо про ваші плани у випадку повномасштабної війни. Я приєднаюся до свого підрозділу, так як я, власне, доброволець першої окремої штурмової роти ДУРПФ,
Я буду намагатися, якщо для цього будуть можливості, приєднатися до підрозділу на східній частині України. А якщо ні, у нас також є наші резервні сотні в Києві, в кожному місті, власне. Тому якби я буду приєднуватися до своїх побратимів. Але знову ж таки, ми є в повній координації зі Збройними силами України, тому якби всі дії будуть в будь-якому випадку скоординовані з військовими. Спасибі вам, Аліна Михайлова, депутатка Київради від фракції «Голос», була з нами на зв'язку, поговорила з нею і про ситуацію в Дніпрі, про цю жахливу стрілянину і про підготовку України до повномасштабної війни.